Одеська інфекційна лікарня у разі зростання хворих на коронавірус не може вмістити всіх пацієнтів. Тож у разі повного заповнення пацієнтів з іншими захворюваннями будуть масово переводити в інші лікарні міста. Загалом хочуть задіяти майже 700 ліжок, планують розгорнути госпітальну базу в обласному клінічному медичному центрі, задіяти єврейську лікарню, другий пологовий будинок для інфікованих вагітних і дитячу лікарню номер 3. Також департамент охорони здоров'я планує задіяти обласний онкоцентр. Звідти хворі після хіміотерапії будуть переведені в Одеську обласну клінічну лікарню. Проте таке рішення викликало шквал обурення, адже пацієнтів з COVID-19 ризиковано поміщати разом із людьми з зниженим імунітетом. Всего по городу будет перепрофилировано 695 коек, реанимационных 90, из них в инфекционной больнице 50, в первой 10, в пятой 24, в третьей детской 6. На первом этапе будут развернуты койки областной детской клинической больницы в Одесском и в областном онкологическом диспансере. Пока у нас нет дополнения к приказу, поскольку коек они там будут разворачивать. Я надеюсь, что мы сегодня это получим. В одеській мерії розповіли, як саме ховатимуть людей, які померли від коронавірусу. Також ведуться переговори про встановлення на території інфекційної лікарні рефрижератора з холодильною камерою для зберігання тіл померлих. Тіла померлих мають бути оброблені дезінфекційним хлорвмісним розчином та поміщені у непроникний герметичний пакет-мішок. Друге, поховання в скобках кремація тіла здійснюється у щільно закритій труні. Третє. При здійсненні поховання померлого дозволяється перебувати одночасно у приміщенні не більше як одна особа на 10 квадратних метрів та забезпечити відстань між ними не менше ніж 1,5 метра. Враховуючи ту тенденцію, є така пропозиція, провели переговори, але хочемо, щоб це було написано в протоколі засідання штабу департаменту транспорту спільно з департаментом охорони здоров'я внести пропозиції щодо можливості залучення автомобільного рефрижератора з метою використання холодильного обладнання і розташувати його на території інфекційної лікарні.